Існує декілька способів створення форм. Перший з них – це коли ми обираємо потрібну нам таблицю і в стрічці в розділі «Створення» нажимаємо клавішу «Форм». Таким чином ми отримаємо форму вибраної нами таблиці. Наступний спосіб створення форм – це створення через конструктор. Вибираємо у стрічці в розділі «Создання» конструктор форм. В цьому способі ми можемо самостійно вибирати потрібні нам поля з таблиць і розподілити в такому порядку, який нам подобається. Пуста форма – це ще один із способів створення форм. Ми вибираємо потрібні нам поля з таблиць і також ставимо їх у своїй послідовності. Для одержання більшої волі вибору полів, відображуваних на формі, замість згаданих вище інструментів можна скористатися мастером форм. Крім того, можна вказати способи групування, сортування даних, а також включити у форму поля декількох таблиць або запитів за умови, що заздалегідь задані відносно між ними. Перше. На вкладці створення групи форм ми обираємо пункт «Мастер форм». Другий крок – на додержуванні інструкцій на сторінках майстер.